Ти чув це? Що? Що чув? Стен, хтось вигукнув, чуєте? Та тут повно риб, і хто завгодно може сказати чуєте. Чуєте? Он. Куди дивитись? Он, отам! О! Привіт, я Дорі. А де твої батьки? Я загубилась, шукаю рідних. Де ти востаннє їх бачила? Я забула. Я дещо шукала, а тепер... Пардон, зрозуміла, у вас тут романтика. У мене слабка короткочасна пам'ять. Це у мене сімейне. Принаймні, я так думаю. Де ж вони? Дорі, ось ти де! Народ! Ховайся! О, ти поглянь. Її затягли у це хто зна що. Це лікарня для морських істот. Я тепер, як новенький! Чувак, Дісней та Піксар представляють. Я Генк. Я маю знайти сім'ю. Це важко, мала. Ну, тоді ти застрягнеш тут. Це не допомога, Білл. Я загубила рідних. Це так печально, Біт. Я плаваю не дуже. Там наша подруга. Їй буде страшно. Потрібна ехолокація. Звучить тупо. Малятко, зараз я підніму. Мамо, тату! Зараз вона вибере двох і готово. Тату. Що, я жартую. Тихо! Ти можеш розбудити яке-небудь лихо. Лихо з великим оком, щупальцями та жерлом? Це вже деталі, але, в принципі, щось таке. Від творців фільму «У пошуках Немо» та «Думками на виворіт». Десь там далеко є моя сім'я. Сама я їх не знайду. Тримайся, Дор! Тримай хвилю, чувак! Тривога! Не мацайте мене! Вибач. Це нормально. З кожним буває. Нічого соромитися. Друзі допоможуть. Я вірю Бекі. Ти віриш Бекі? Бекі жере стакан. Слова підбадьорять. Пливи далі, мамо, тату. Нам скоро доведеться прощатися з Дорі. Що я собі вбила в голову? Дорі, ти скоро знайдеш своїх батьків. А коли ти їх знайдеш, ти будеш... удома. У пошуках Дорі. Це морські леви, хижаки від природи. Можуть кинутися щомиті. Ха, старий, ні про що не... Джеральд, а ви звідси, гоп! А ну, живой! Я тобі дам! Ні про що не хвилюйся. З 16 червня у кіно.